У Кропивницькому затримали викладача та заступника декана льотної академії за підозрою в отриманні хабара. За 45 тисяч гривень вони обіцяли допомогти студенту вирішити питання з навчанням, розповіла Суспільному речниця обласного управління Служби безпеки України Юлія Ткач. За інформацією слідчих, з початку року такими послугами скористались понад 30 студентів. За неперешкодне здачу академічної різниці студентам вказаного вищу та отримання диплому бакалавру. Їх було затримано на гарячому під час отримання всієї суми неправомірної вигоди. Також їм було повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України від 5 до 7 років з позбавленням права займати певні посади. У Ленінському районному суді затриманим обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави 208 тисяч гривень. Речниця льотної академії Олена Ковальова розповіла, що офіційної інформації про затримання працівників не отримували. Далі цитую. Керівництво льотної академії занепокоєне ситуацією, що склалась в льотній академії. Така ситуація є неприпустимою, підриває престиж та авторитет льотної академії. Керівництво засуджує можливі корупційні прояви посадовців академії та співпрацюватиме з правоохоронними органами для об'єктивного розслідування справи. Підозрювані внесли заставу, розповіла речниця обласного управління Служби безпеки Юлія Ткач. За останні півтора роки працівників льотної академії вчетверте затримують на хабарництві. Було затримано ректора вказаного вищу, також декана одного з факультетів, начальника відділу та начальника льотного училища при льотній академії. Всі вказані особи відсторонені від посад або звільнені, їм оголошені підозри та наразі ще ведеться слідство. Адвокат підозрюваного Юрій Деркаченко сказав Суспільному, що від коментарів поки утримується. Адвокат Юрій Кричун дасть відповідь після того, як узгодиться зі своїм підзахисним. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.